Щороку 19 серпня з ініціативи ООН відзначається Всесвітній день гуманітарної допомоги. І наразі ця дата особлива для кожного з нас, адже 2,5 роки триває повномасштабна війна в Україні, 2,5 роки жаху, смерті та безмежного горя людей. А ще відчуття радості від того, що в таких умовах українці змогли продемонструвати не тільки свою незламність та волю до перемоги, але й показати всю свою щирість та доброту, яка притаманна лише справжнім людям з великої літери. Весь цей час співробітники, науковці та викладачі, а також здобувачі вищої медичної освіти Одеського національного медичного університету не стояли осторонь від подій, що відбуваються на теренах нашої землі. З самого початку військових дій всі сили медичного освітнього закладу були кинуті на здійснення допомоги всім, кому вона була необхідна. Так, наприклад, була організована гуманітарна підтримка жителям Херсонської області. Майже відразу після деокупації правобережної частини регіону за рішенням керівництва та профкому університету були сформовані та відвезені продовольчі набори пенсіонерам та людям похилого віку у Херсон. Дякуємо Одеському медичному університету за те, що виказали і привезли, зібрали і привезли допомогу для мешканців міста Херсона. Здобувачі і співробітники Одеського національного медичного університету весь час збирають медикаменти, продукти, необхідний одяг та передають гуманітарну допомогу нашим захисникам, що знаходяться на нулі. Шановні студенти Одеського національного медичного університету від бійців 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України висловлюємо щиросердечну вдячність за вашу допомогу. Молодь України наразі відіграє важливу роль в наближенні перемоги. Хтось боронить країну, хтось надає волонтерську допомогу. Інші працюють в напрямку розвитку суспільної думки про державу як вільну та незалежну, як сталевий щит від загарбників Україну. Разом переможемо, повернемо кожен метр землі та встановимо мир у нашій квітучій Україні. Слава Україні! Героям слава! Крім того, з початку повномасштабної війни силами ОНМЕДУ було організовано центр медико-психологічної допомоги спеціально для бійців ЗСУ, а також дітей та тих, хто постраждав через дії країни-агресорки. З початку повномасштабного вторгнення Одеса стала містом, до якого потягнулась велика кількість внутрішньопереміщених осіб. І коли я їхала на роботу, приїжджала в Шельєвську 18, я бачила цілі родини з дітьми, з стариками. І в мене виникло питання, а куди ці люди можуть звернутися? Ну, по первинну допомогу, на первинну ланку. А далі що? І тоді ми створили центр надання медико-психологічної допомоги цим людям. Він розташований на нашій базі. Долучилися наші студенти, долучилися наші інтерни, кружковці. І вони створили такий волонтерський штаб, волонтерський рух медиків ОНМЕДУ. І основна робота в цьому волонтерському штабі, в цьому волонтерському русі, все ж таки допомога тим, хто більш вразливий – це діти. Волонтерський рух в Одеському національному медичному університеті продовжує активну роботу. В цьому році до гуманітарної діяльності долучились десятки студентів і співробітників університету. Волонтерський рух – це невід'ємна частина Одеського національного медичного університету. І ми, як студенти, завжди маємо бажання допомагати людям, які постраждали від війни, від наслідків агресора. Ми займаємося допомогою, в першу чергу, Збройним силам України та дітям, які постраждали від війни. Ми організовуємо свята для дітей, робимо свята, дні народження. Так, кружковці кафедри психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії разом з викладачами взяли своєрідне шефство над дітьми, які наразі отримують лікування в спеціалізованому медичному закладі КНП ООО МЦПЗ. Саме тут неодноразово проходили організовані для маленьких пацієнтів свята та благодійні акції. З часом до подібних заходів долучились і інші громадяни –
Небайдужі люди та навіть бійці ЗСУ, що приїжджають у відпустку та залюбки знаходять час, аби провести його з дітьми, що так потребують підтримки. Це походи в дитяче відділення нашого центру психічного здоров'я, спілкування з дітьми, організація свят, днів народження та інше. І я дуже рада, що наші молодші колеги, це не просто лікарі з знанням протоколів, це в першу чергу люди. Вони назвали волонтерський рух медиків УНМІДу, свій рух, і вони створили лозунг «Головне – бути людиною». Наш волонтерський рух медиків УНМІДу має багато наших друзів і помічників. Це волонтери з таким же досвідом і з можливостями. Це наші сусіди, це наші колишні пацієнти, це наші бійці, які колись потребували нашої допомоги, а сьогодні вже вони в нашій команді вже надають волонтерську допомогу і дітям, і цивільним. Крім того, невід'ємна частина діяльності волонтерського руху УНМІДу – це ментальна підтримка населення. Всі, хто може опинитися або вже опинився у складній ситуації. Так, Одеський національний медичний університет продовжує втілення ініціатив, запроваджених у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я нації, що була організована за участю першої леді нашої держави Олени Зеленської. Тим, кому необхідна психологічна допомога, можуть отримати її безкоштовно.